Доброго дня. Власне, ви щойно чули, так як містяни ставляться до цього. Зрозуміло, що тут у нас не таке опитування, яке буде репрезентативним, а це лише маленька така частина. Хтось за, хтось проти, але не дуже вірять в те, що це буде давати якісь результати. І ба більше, навіть сумніваються в тому, що він буде детектор брехні, буде все правильно показувати, саме правду. Можете, от власне, розказати про те, який відсоток? Чи наскільки вірогідними є результати ось подібного дослідження, щоб ми звідси вже відштовхувалися і далі пішли по питаннях, як будете працювати? Ну, неможливо сказати щось у відсотках, але я вам скажу, що дійсно його не можна обманути, і воно показує 100% співвідношення, да, якщо ви вже говорите у відсотках, про ту реакцію людини, чи вона була щира, чи вона була нещира. Тому що люди звикли називати це якби детектором брехні, але насамперед це не є детектор брехні. Він виявляє щирість людини, да? Як людина відповідає, чи вона відповідає щиро, чи вона переховує якусь інформацію. От так воно працює. Детектор правди насправді треба було б називати, а не брехні. Тоді було б більш вірогідно. Хоча правда це теж таке дуже відносне поняття з філософської точки зору. Так от, ви безпосередньо цим займатиметеся, і яка кількість людей із вами разом, чи можливо не ви безпосередньо пройшли навчання? Наскільки це було був довготривалий процес? Ну і де отримали ось цю сертифікацію? Ну, в нас в Україні є така громадська організація Всеукраїнська асоціація поліграфологів. Вона наразі єдина, хто дає сертифікат державного стандарту. І проходили ми навчання в Києві біля місяцю. В основному це було тиждень або два теорії. І перед тим, як ми їхали на навчання, ми ще самостійно вчилися десь біля місяця, читали. Ознайомилися, як воно працює, які є реакції, якими обладнанням поліграфолога, да, можна буде користуватися. Після того ми більше двох, навіть три тижні проводили практичні заняття, один одного перевірювали. Я вам скажу, що це відчуття не дуже із легких, да, коли ти сидиш і тебе запитують будь-які питання, навіть як вас звати, що ви вживали перед тим, як йшли на опитування, чи то воду, чи то ліки. Ну, це звичайні стандартні питання, але все одно людина трошечки себе відчуває дискомфортно, да, не так, як вам здається, що це так все просто і можна це когось обманути, або сам той детектор, або людину, яка проводить самоопитування. Ну, мені просто здається, що я б, наприклад, навіть якби казала правду, все рівно б не пройшла б, того, що я згадаю себе просто на іспитах в університеті. У мене бувало часом таке хвилювання, навіть коли я знала, що я не чула, що мене питають, бо я чула тільки свій пульс, який просто в скронях бив. І того, знову ж таки, до цього треба підходити буде відповідально. А кому? Кому доведеться, чи ми розуміємо, що не доведеться, примусу немає, але все ж таки, якщо буде від мова, то це вже про дещо свідчитиме, про щонайменше не цілковиту щирість, наскільки я розумію. Так от, коли ви вже вступатимете в роботу, і, до речі, чи маєте ви свій пристрій, який безпосередньо буде фіксувати, щира людина чи ні? Ну, якщо вже ми говоримо на цю тему, то, мабуть, вже і ви знаєте, да, що в п'ятницю була сесія, було затверджене положення, в якому вже все розписано, хто має проводити ці перевірки, кого перевірятимуть, який алгоритм дій для того, щоб перевірити ту чи іншу особу. Основними завданнями є це забезпечення прозорості, об'єктивності підготовки та прийняття кадрових рішень, ну і так само підвищення ефективності для проведення службових розслідувань. Власне, вас справа Василя Новачка якраз спонукала до того, аби запровадити ось таке для комунальників, бо він сам викликався, коли були щодо нього звинувачення. Це заступник Хмельницького міського голови поїхав, особисті кошти заплатив для того, аби пройти поліграф, але у Києві. Вже можна буде це робити в Хмельницькому. Чия ідея? Ну, ідея вищого керівництва, звісно, тому що зараз такий стан, ви самі знаєте, що зараз війна,
І є не дуже відверті люди, які хочуть пробратися на певні структурні посади, да, і в подальшому збирати будь-яку там інформацію і передавати іншій стороні, яка може заподіяти і нам лиха, ну і в цілому, да, державі і місту. І тому ми, ну як ми, вище керівництво вирішило, що треба підходити до підбору кадрів дуже витончено, да, щоб не проник ніякий колаборант або ще якась потвора, яка би потім би не давала ні нам жити, ні нашій країні. Ну, тобто, якраз йдеться проти тих, хто потенційно може принести біду для нас в якості держзради, або ж корупціонер, що теж може принести біду для нас усіх, бо ми знаємо, що це одна із тих речей, яку нам потрібно побороти. І ще останнє запитання, нехай це буде, бо можна ще багато питати. Хто зможе отримувати доступ безпосередньо до цієї інформації? Наскільки вона буде конфіденційною? Бо, знову ж таки, ну, вона і особиста, а з іншого боку, якщо вам потрібно буде пояснювати, чому відмовлено цій людині, там, наприклад, в прийнятті на роботу, і це може бути там в судовому процесі, тоді доведеться все ж таки її якось комунікувати і показувати. От як із захистом персональних даних тут? Ну, ви розумієте, що саме опитування, результати даного опитування несуть виключно ймовірний і орієнтувальний характер. Вони не можуть бути підставою для прийняття будь-яких адміністративно-управлінських рішень і не тягнуть ніякої правових наслідків. Да? Це як допоміжний інструмент, який би міг би показати, наскільки людина була щира, да, в тому, в своїй автобіографії, наприклад, да, там, в своїй інформації, яку вона подала на те, щоб пройти, там, наприклад, там, співбесіду і попасти в органи місцевого самоврядування.